Увага, увага! Міс Україна Всесвіт! Перша віце-міс Всесвіт! Це Олеся Степанко! Вона сьогодні у нашій студії! Фотографіруйте, фотографіруйте момент! І причому можуть фотографувати не самі папараці, а всі-всі-всі фотографи. Ми з Вадимом і з усією знімальною студією, групою дуже пишаємося, що Олесі вдалося відразу, як то кажуть, із літака і до нас на ранковий бал. Вітаємо тебе у студії. Дякую, вітаю. Доброго ранку, Україна. Ну, Олеся, давай расскажи, пожалуйста, о своих впечатлениях, потому что мы наблюдали. Мы о тебе говорили буквально в течение недели, да, целой? Ну, прям каждый эфир вам много-много-много раз. Мы тебя просто распиарили, сколько мы могли. Спасибо. И теперь, ты не могла к нам не приехать, на самом деле. Расскажи теперь о своих эмоциях. Мы видели на экране кое-что, теперь от тебя лично. Расскажи, насколько, как ты волновалась? Звичайно, я дуже хвилювалася, тому що на мені була дуже велика відповідальність, адже я мала стати обличчям України на цьому конкурсі. І, звичайно, я дуже хвилювалася, але я була впевнена у своїх силах, оскільки ми довго готувалися, ми ретельно готувалися і, в принципі, продумали буквально кожний крок. Тобто все робилось поетапно і після досягнення результату на одному етапі ми переходили до іншого. Вот сейчас показываются твои кадры, посмотри, пожалуйста. Белоснежная сукня. А, можно вот здесь посмотреть, потому что не отворачивалось от зрителей. Красивое платье. Что это за платье? Можешь прокомментировать? Это платье американского дизайнера Шері Хілл. Это дизайнер, который шиє гардероб для Міс Всесвіт. А что вот это вот блестело? Мы тут долго спорили. Кто-то говорил цехины, кто-то говорил Сваровски. Что это за камни? И камни вообще? Насправді вона працює з камнями Сваровски, тому думаю, це камни Сваровски. Хорошо, смотри, Олесь, вот до победы, ну, буквально один шаг был, да? Подтолкнуть эту девочку, и все, и ты была бы уже в дамках у нас. Ну, так или иначе, скажи, пожалуйста, вот что было? Вот мы смотрели на лица, помнишь, и говорили, что чего больше, радости или разочарования? Я була дуже щаслива, незважаючи на те, що я не стала міс Всесвіт, то стала першою віце-міс для України. Це найкращий результат на міжнародних конкурсах. Тому, звичайно, я була задоволена результатом. Хотілося, звичайно, перемогти, але надіюся, що у нас ще все попереду. У мене є чисто дівчаче питання. Ви з Лейлою Лопес наприкінці так мило трималися за ручки. Ми з Вікою Батуї все це повторювали зранку. Щоправда, вона була на місці Лейли Лопес. Мені приємно було бути на твоєму місці. Вони взагалі кожне утро тепер так починають. Скажи, будь ласка, а от насправді на конкурсі панувала така атмосфера? А вот, кстати, мы на платформе видим сейчас это видео, да? Це прекрасный момент. Ага. Там насправді всі такі добрі, тому що кажуть, що конкурси краси, тим паче такого рівня, там боротьба йде, ой-ой-ой, яка. Лезвія підкладають в обувь, там режуть плаття. Ні, такого не було. Мене дуже часто питають про різні капості на конкурсах краси. Поки що мені не доводилося з ними зустрічатись. На конкурсі, як і в звичайному житті, були різні дівчата. Були дівчата дійсно щирі, які посміхалися щиро, які були дійсно дружелюбні. А були дівчата, які тільки грали на камеру. Ось наш улюблений момент. Да, вот он. Ну, ми раді, що ці чувства дійсно відкровенні. Насправді, в той момент я зовсім не хвилювалася. Я не знаю, чому. Я була дуже спокійна і без жодного хвилювання. Ну, устали дуже, да? По лицям смотрю, ви улыбаєтесь, но на самом деле усталость уже, наверное, дикая, да? В тот момент була. Тому що в цей момент вже вирішується, хто стане міс Всесвіт, а хто стане першою віце-міс. Ну, от говорять же, знаєте, що? Ну, що там, ну, що це чепуха? Ну, вийти там покрутитися, ради Бога. Невеликий труд. На самом деле, ведь это большой труд. Насправді дуже важко, це 3 тижні наполегливої праці, оскільки репетиції тривають цілий день. Зранку до вечора, і крім репетицій, ми також відвідували різні благодійні акції. У нас були зустрічі із керівництвом міста Сан-Паулу. Тобто, дійсно, дуже напружений графік. Доводилось вставати в 5 годині ранку, щоб проводити себе в порядок, а лягати в першій ночі. Зараз тебе дивляться дівчата, для яких ти взірець для наслідування. Ти можеш щось їм побажати і дати якісь настанови? Ви можеш українською заговорив, так перехвилювався. Звичайно.
знаєте, не дарма кажуть, що це досить хороший досвід в житті. Я багато зрозуміла на цьому конкурсі. Перше, що я зрозуміла, це те, що потрібно завжди бути собою. Потрібно показувати людям себе, і якщо вони полюблять тебе такою, як ти є, якщо вони приймуть тебе такою, як ти є, то це досить хороший результат. І, звичайно, це гармонія внутрішньої і зовнішньої краси, тому що зовнішня краса – це, звичайно, досить важливо, але без гармонії із своїм внутрішнім світом, із впевненістю в своїх силах, вона нічого не дасть. Яка хороша, умна дівчинка, приємна. Скажи, будь ласка, от, після того, як ти отримала такий титул «Міс», «Віце-міс Всесвіт 2011», це, мабуть, дуже напружена робота, ти нам про це вже сьогодні розказала. Ти будеш так само напружено відпочивати, чи зрештою поїдеш кудись нарешті? Якісь, Юлі, міст, може бути, предложення появились, це від старту ще к тому же, так, якийсь? Чому? Старт чому? Що буде далі? Я дуже хотіла відпочити, але наразі немає такої можливості, тому що потрібно працювати. Наразі планується моя поїздка в Сингапур на Формулу-1, де я разом з Всесвіт, Лейлою Лопес, ми будемо представляти інтереси конкурсу Всесвіт. Ну что ж, вот на этом, пожалуй, мы и закончим наше интервью. И все равно я вижу, что человек не отдохнул по-настоящему, да? Еще хочется поспать. Вы знаете, эйфория после не перемоги, але занятого другого місця якось надає сили для подальшої праці. Усім нашим глядачам мені хотілося б нагадати, що в нас у студії була міс Україна Всесвіт, перша віце-міс Всесвіт Олеся Стефанко, яка сьогодні вночі тільки повернулась до рідної неньки України. Олеся, ще раз хочу повторити цей момент. Тобі. Просто, є можливість ще раз поцілувати. Дякую, що були нами, з нами, чоловіки всієї України. Заздріть Вадиму Ярошенко, а ми з вами дивимось рекламу. Будьте з нами.